у черговому випуску програми «Разом» юні кореспонденти, ведучі та оператори студії «Разом» телеканалу «Полтава» запропонують вам незабутню подорож до зеленої перлини Полтавщини – дендропарку. Озеро – найвідоміше місце у дендропарку, оскільки більшість людей приходять сюди, щоб побачити саме це місце. А ще тут можна поспілкуватися з цими чудовими лебедями. А наостанок ведучі рубрики «Ласунчик» почастують вас своєю смачною випічкою.